На Хущині у селі Горінчево відновлюють мостовий перехід. Тут зняли асфальтне полотно, бар'єрне огородження, бетонне покриття і тепер заливають новий мостовий перехід. Р-21 – дорога регіонального значення, що проходить через Долинський район Івано-Франківської області та Міжгірський і Хустський у Закарпатській. Її відновлюють у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво».